тут мы выросли, сейчас пьем каву, батуску, все хорошо, но зараз вот надо чуть-чуть. Так что приезжайте, земляки, одноклассники, кто может. Ну да. Попозже. Ой. Ну ось, такі ми раніше були якось молоді, красиві, а тепер тільки красиві, да? Ну так. Да. І вже не молоді чогось, да? Ну, не молоді, ну красиві. Ну красиві, да. Сказати. Ми всім радим, от, приїжджайте до нас у гості, на село, на річку, купатися, рибу ловити. Ну, от дихати, дівчат привозьте, як кажуть. У нас своїх немає. А горілка є? А горілка? Та горілку знайдемо. Знайдемо. Чи зі своєї треба? Та ні, горілку знайдемо, то нічого страшного. І ти, головне, що Серега не забувай, приїжджав. Тепер додому, до хати. Привіт всім. А приїхали до рідної хати. В Росії, Україні і всім друзям, да. Знайомим. Так, все. Пан, приїжджай сюди, двері моєї хати відкриті для тебе, завжди. От, приїжджай і будь здоровий сюди, і головне, ніколи не хворай. От. Ми з тобою дружили, ото саме, вже ото саме, більше, як кажуть, 50 лет, ото саме, і будемо дружити. От, головне, що тоді, приїжджай, не забував, щоб нас. Хорошо, Саша, спасибо, давай. Давай, брато. Давай, все, поїхали. Додому, до хати.